Всім привіт! Вчора, 26 серпня, відбувся продаж нової пам'ятної монети «Пльонтанізм» Іван Марчук з Нейзельберу та срібної монети «Орнек» кримсько-татарський орнамент. Монет «Пльонтанізм» було 20 тисяч штук, це 40% від фактичного тиражу, тобто ще 10 тисяч має бути в продажу пізніше. А срібної монети «Орнек» було в продажу 2600 монет з тиражу 7500. Тобто через НБУ в майбутньому ще буде реалізовано 1900 монет. Тож, хто вчора не встиг, мають шанс купити в наступний раз. Продаж, як зазвичай, почався в 10.00, онлайн одночасно було біля 15 тисяч людей. Мені досить швидко вдалося купити, і всі монети були розкуплені менш ніж за 5 хвилин. Ну, все як завжди. До речі, не обійшлось без нових глюків. Бачив скріншот, де показувало задвоєну вартість монети «Пльонтанізм». На мою думку, обидві ці монети перспективні. «Пльонтанізм» відрізняється від інших монет своїм дизайном. Я не пам'ятаю такої монети з Нейзельберу, щоб вона була така затемнена, наче з патиною. За останні 3 роки такої точно не було. Хоч вона відносно і дорога, як для Нейзельберу, але вона досить красива. Монета «Орнек» теж і симпатична, і має свій стилізований футляр. І сама тематика Криму теж досить актуальна. Думаю, з часом вона може зрости в ціні, але сподіватись на різкий ріст не варто. До речі, ви вже бачили, в якому футлярі буде срібна монета «Пльонтанізм». Там сам футляр – окремий експонат для музею. Мені дуже подобається, сподіваюся, НБУ і далі буде робити індивідуальні футляри для таких тематичних монет. Хоча хотілося б їх купляти подешевше. Напишіть в коментарях, як вам ці монети і як вам дизайн футляру для срібної монети «Пльонтанізм». На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.